У ніч на сьогодні російські дрони намагалися вдарити по столиці силами усіх складових сил оборони, усі безпілотники, а це приблизно до десятка безпілотних літальних апаратів, які загрожували місту, були. Знешкоджені постраждала на цей момент одна людина. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Повітряна тривога в Києві тривала понад 5 годин. Російські безпілотники заходили у бік столиці з різних напрямків. Внаслідок атаки російських ударних безпілотників по столиці зафіксовано падіння уламків у Дніпровському, Голосіївському та Солом'янському районах міста. Якщо говорити за Дніпровський район, то попередньо пошкоджено електричний кабель. Інформація про постраждалих там на цей момент не надходила у голосіївському районі в багатоквартирному житловому будинку. Зафіксовано часткове пошкодження оздоблення стін. Є вибиті вікна, також без руйнувань та пожеж. Постраждалих там не Виявлено у Соломінському районі падіння уламків спричинило пожежу на даху одноповерхового житлового будинку. Займання локалізовано відомо про одного потерпілого медики зафіксували у чоловіка опіки обличчя від госпіталізації. постраждалий відмовився. Крім того, вчора вночі росіяни також атакували інші міста, зокрема, обстрілювали Харків. Місто було під атакою російських кабів. Під ударом опинилися три цілих три райони міста. У деяких із них є проблеми із електропостачанням. Київський район пошкоджено АЗС, СТО, приватні будинки та лінії високовольтних передач в Основ'янському районі. Є пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, гаражів. На цю мить відомо зараз про 12 постраждалих. Наразі ця цифра все ще уточнюється, тому що рятувальники все ще працюють на місцях. Ну і на цьому фоні. На фоні російських обстрілів як ракетних, так і бомбових, і у тому числі дронових, з'явилася інформація від видання Зетелеграф, що Україна розробила безпілотник для перехоплення іранських шахедів 131-х і 136-х. І називається він Sting. Зазначається, що нова зброя буде використовуватися для переслідування і перехоплення шахет 136 замість звичайних засобів протиповітряної оборони для захисту українських міст. Від російських обстрілів розробники група Wild Hornets стверджують, що дрон може літати зі швидкістю понад 160 км на годину на висоті приблизно в 3 км. Стінг має класичну конструкцію квадрокоптера з великим куполом, що виступає вгору із центру, де встановлена власне сама боєголовка і камера, за допомогою якої можна орієнтуватися. Він буде пілотуватися з землі за допомогою окулярів віртуальної реальності, які дозволяють оператору. Точно бачити, куди він летить. Майбутня розробка матиме систему наведення зі штучним інтелектом, яка дозволить оператору не просто спостерігати за повітряними цілями ворожими, але і фіксувати їх. Зазначають журналісти з Телеграф, що подібні безпілотники використовуються для перехоплення російських розвідувальних дронів, які літають високо і повільно над полем бою, але стінг. Стане власне першим безпілотником спеціально розробленим для боротьби з іранськими шахедами його середня вартість у десятки разів нижча ніж у безпілотника «Шахед». Про це повідомляють джерела, на які посилаються журналісти з Телеграф. І вони зазначають при цьому, що використання недорогих дронів камікадзе для знищення шахедів допоможе зберегти Україні запаси ракет протиповітряної оборони. Тим часом наш президент Володимир Зеленський призначив засідання Ради національної безпеки та оборони і вимагає реакції правоохоронців щодо ситуації із медико-соціальними експериментами, комісіями і оформленням фальшивих інвалідностей, зокрема. Прокурором на жаль каже президент у тилу тут в Україні стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог, те, що відбувається з МСЕК, це медико-соціальна експертна комісія та нахабством людей, зокрема прокурорів, які користалися своїми обов'язками із МСЕК. Та Пооформлювали собі фальшиві інвалідності, і каже: я чекаю від правоохоронців, зокрема передусім СБУ, ДБР, офісу генпрокурора, відповідних швидких жорстких рішень. Тому призначив РНБО. Я нагадаю, що у керівниці Хмельницького обласного МСЕК Тетяни Крупи в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, медичні документи з ознаками підроблення, а також списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Вдома у неї виручили вилучили, точніше, 5 мільйонів 244 тисячі доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси, а також документи, які можуть вказувати на відмивання грошей через різні бізнес-проєкти. Під час проведення слідчих дій керівниця МСЕК намагалася позбутися частини грошей, виконувши через вікно дві сумки, в яких було півмільйона доларів США. 7 жовтня. Печерський суд Києва обрав запобіжний захід їй, тобто крупії відправили під варту на 60 діб, тобто сидіти вона там має до 3 грудня, із можливістю внесення застави розміром у 500 мільйонів гривень. Олександр Крупа, це син Тетяни Крупи, 10 жовтня звільнився за власним бажанням з посади начальника управління пенсійного фонду у Хмельницькій області. Журналісти встановили, що 49 прокурорів Хмельниччини на чолі із обласним прокурором Олексієм Олійником оформили інвалідність у голови медико-соціальної експертної комісії і депутатки від обласної партії Слуга народу Тетяни Крупи. Справа наразі все ще не вирішена, тому будемо за нею спостерігати. І сподіваємося, що причетних. Не тільки тих, хто оформляв, а ті, хто й захотів собі оформити, притягнуть до відповідальності після, звісно, належного розслідування. Крім того, це ще не всі новини від президента, тому що він закликає партнерів до чесної і сильної реакції на залучення військових КНДР. У війні Росії проти України, як ми пам'ятаємо, з'являються неодноразові численні повідомлення, насправді, але не від наших друзів із заходу про те, що війська КНДР все ж таки можуть стати до лав російської окупаційної армії і стати в одні лави. З російськими окупантами в боротьбі проти нашої країни Зеленський назвав новою загрозою злочинний союз Росії і Північної Кореї і подякував лідерам і представникам держав, які не заплющують очей і говорять відверто про цю співпрацю заради більшої війни. Він зазначив, що нестабільності та загроз може зна стати значно більше після того, як Північна Корея буде вчитися. Як воювати сучасними методами, тобто безпосередньо на полі бою в Україні, зараз, як каже, ми маємо чіткі дані про те, що на Росію постачають і людей із північної Кореї, і це вже не просто робітники для виробництва, це військові. І ми чекаємо нормальної, чесної, сильної реакції партнерів на це. Фактично. Е вступ іще однієї держави у війну проти України. У всіх є можливість побачити докази і завдяки супутникам, і завдяки відео, яке надходять із Росії. Треба займатися цим, реагувати, протидіяти, і не можна давати злу вирости. Якщо світ мовчатиме зараз, і якщо нам доведеться стикатися із солдатами північної Кореї на фронті так само постійно, як захищатися від шахедів, то це точно нікому у світі не піде на користь і лише продовжить цю війну. Війну, яка має бути завершена справедливо. І якнайшвидше, Зеленський також зазначив, що росіяни та іранці вдосконалюють при цьому шахеди, які стали одним із основних знарядь російського терору проти України. Нагадаємо собі, що зараз росіяни, оскільки налагодили власне виробництво, мають можливість атакувати ними абсолютно щодня в кількості від 50 до 100 одиниць, в залежності від їхніх цілей. Підкреслив загалом президент, що цього тижня росіяни застосували ці безпілотники проти України, а загалом від початку року застосували вже більш ніж 6130 тисяч шахедів. Це без сьогоднішньої атаки, і це ще не кінець року. Зеленський закликав збільшувати тиск на російську здатність виробляти таку зброю, і відповідно дати можливість Україні знищувати і бази зберігання шахедів і всю наявну інфраструктуру, яка пов'язана з їхньою. Логістикою і зі зберіганням таких ударних ірансько-російських безпілотників. На цьому фоні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав союзників посилити санкції та експортний контроль після виявлення свіжовироблених західних компонентів у ракеті КНДР, яку збили в Україні. Тобто, бачимо співпрацю не лише в передачі військових, не лише в передачі артилерійських снарядів, а також в ракетах. І от е, поки росіяни виготовляють і удосконалюють свої шахеди з іранцями, також активно працюють і над постачаннями із північної Кореї, в тому числі і ракет. Голова МЗС України заявив, що обурений знахідкою західних компонентів у північно-корейській ракеті, каже, що це обурливо. Нещодавня експертиза північної ракети КН 2324 збитої в Україні, виявила численні нещодавно вироблені компоненти західного виробництва, тому що Путін і Кім Чен Ін мають до них. Доступ він зазначив, що Україна закликає союзників рішуче відреагувати, посилити санкції, а також експортний контроль, а також зміцнити український повітряний щит. Тим часом, за даними урядового джерела Південної Кореї, одна із трьох фотографій, які південно-корейська розвідка оприлюднила як доказ розгортання військ КНДР у Росії, була зроблена супутником, яким користується безпосередньо сама Південна Корея. Як пише китайське видання Yonhap News, оприлюднюючи супутникові знімки, Національна розвідувальна служба Кореї заявила, що КНДР вирішила відправити близько 12 тисяч військових на Росію для підтримки її війни проти України і уже розгорнула 1500 бійців спецназу у Владивостоці. Дві із цих трьох фотографій, про які пише розвідка Південної Кореї, були зроблені компанією Airbus. Це світовий постачальник супутникових знімків, але третє зображення, третій знімок супутникового. Супутниковий не був ідентифікований. Фотографія без зазначеного авторства була зроблена супутником, який ми використовуємо. Тобто, це був супутник. Фотографія зроблена із супутника власне самої Південної Кореї. Зазначають журналісти, що фотографія схоже була зроблена супутником, оснащеним радаром із синтезованою апаратурою, який може збирати дані незалежно від погоди за допомогою систем дистанційного зондування. Зазначається, що Південна Корея ретельно відстежує пересування Північної Кореї, в тому числі за допомогою супутників, якими керує уряд і військові. Разом із тим. Японські журналісти пишуть з посиланням на південно-корейську розвідувальну службу, що Південна Корея ідентифікувала північно-корейського інженера-ракетника, який брав участь у запуску російської ракети на лінії фронту на сході нашої країни. Тобто вони вже беруть участь у війні Росії проти нашої країни. Неважливо, в якій кількості вони це роблять. Це не найманці. Це не зеки, яких росіяни понабирали, це регулярне військо іншої країни, яке добровільно або за наказом, але тим не менш вони тут прийшли сюди вбивати українців. Національна розвідувальна служба південної Кореї в п'ятницю ще також заявляла про те, що цей інженер, імовірно, це та сама людина. Яка супроводжувала північно-корейського лідера Кім Чен Іна минулого року під час інспекції заводу з виробництва боєприпасів? Розвідка проаналізувала фотографію, яка ймовірно була зроблена е, поблизу Донецької області України в невідому дату. Вважається, що це місце є місцем запуску якраз таки балістичних ракет малої дальності, саме північно-корейського виробництва. Повідомляється, що технологія розпізнавання облич дозволяє з більш ніж 80% відсотковою імовірністю стверджувати, що одна людина на фото це інженер, який супроводжував Кіма у серпні минулого року під час відвідування заводу, що виробляє мобільні пускові установки для ракет. Південно-корейська розвідка повідомляє, що північно-корейські інженери, відряджені до російських військ в Україні, схоже, підтримують запуски зброї північно-корейського виробництва, а також займаються пошуком нових технологій. Тобто наразі те, що можна стверджувати, те, що є. Те, що повідомляла наша розвідка, те, що зараз говорить південно-корейська розвідка, північно-корейські інженери беруть безпосередню участь у війні Росії проти нашої країни. Нехай це інженерні війська, нехай це допоміжний персонал, але вони цю участь беруть і безпосередньо впливають на те, що відбувається на полі бою, зокрема запусками балістичного озброєння. Те, що півтори тисячі представників спецназу, північнокорейського перебувають у російському владовостоці. Це факт, і південно-корейська розвідка це підтверджує те, що серед цієї цифри ну там не уточнюють, звісно, чи це додатково, чи це ці півтори тисячі входять. Загалом в цей контингент, який збираються прислати, чи вже прислали, бо поки що супутникових знімків про це не публікували. Але загалом йдеться про те, що Північна Корея готова відправити на Росію 12 тисяч. Військових для участі проти у війні проти України, де саме вони братимуть участь проти наших сил оборони, не також і не справді важливо, важливо те, що їхні військові долучаються до окупаційної армії Російської Федерації для того, щоб допомагати їм вбивати. Українців і окуповувати українську територію, ось це важливо. Тому треба чекати на поки ми чекаємо точніше на реакцію з боку наших друзів і партнерів, треба допомагати нашому війську максимально, тому що вони зараз е зможуть зіткнутися зі збільшеною кількістю російських військ. Поговоримо про те, якою ситуація є у Молдові, а там попередні. Результати референдуму з'явилися, і вони свідчать про те, що мешканці цієї країни без урахування діаспори не підтримують фіксації європейського шляху у конституції. Референдум, що проводився одночасно із виборами президента, позиціонувався владою та абсолютною більшістю партій учасниць передвиборчого цього процесу як голосування за або проти наміру Молдови вступити до європейського союзу. Станом на сьогоднішній ранок орієнтовно на сьому годину. Після підрахунку даних із 85% виборчих дільниць підтримка відповіді так лише трошки перевищила 45%. Причому цей результат тривалий час залишається стабільним у ході підрахунку. Необхідно наголосити, що фінальний офіційний відсоток буде суттєво відмінним, оскільки наразі не враховує основні закордонні дільниці це голоси діаспори, складають приблизно 15% від усіх. Голосів, але виборці, які голосували всередині Молдови, не продемонстрували підтримки європейської інтеграції країни. Зокрема, навіть у Кишиневі підтримка європейського вектора лише трошки перевищує 55%. Але ближче до восьмої ранку з'явилися оновлені дані. Підрахували вже майже 98% голосів. На теперішню президентку Майю Санду заточніше, теперішню президентку Маю Санду проголосували 41,8% виборців за її головного конкурента Олександра Стояного. 26%. На референдумі за євроінтеграцію Молдови виступили майже 49% громадян. Ой, майже 50%, перепрошую, тобто змінилося майже на 5%, Ну а проти 50,14%. При цьому президентка Молдови Майя Санду… Санду вважає, що на виборах та референдумі в Молдові не було чесного політичного процесу. Про це вона заявила у виступі під час свого в своєму передвиборчому штабі. Вона стверджує, що влада має докази масштабної купівлі голосів, назвавши це шахрайством безпрецедентного масштабу. каже: ми маємо чіткі докази того. Е того, що ці злочинні групи ставили за мету купити 300 тисяч голосів. Я нагадаю, що Росія витратила на дестабілізацію виборчого процесу у Молдові, так само, як і на референдумі, орієнтовно 100 мільйонів доларів. Тому, можливо, йдеться про це. Необхідно відзначити, що президентка Молдови не стала стверджувати, що купівля голосів була здійснена, її промова. Лишила варіанти трактування, власне, тому я й згадав про росіян. Відповідати на уточнюючі питання вона відмовилася, принаймні станом на цю мить у своїй промові. Вона наголосила, що безпрецедентний напад на свободу і демократію тривав кілька місяців а також що. За цим стоять злочинні угрупування та іноземні сили, які атакували, як вона каже, нашу країну, десятками мільйонів євро брехнею і пропагандою. Як відомо, раніше влада Молдови неодноразово заявляла про спробу зриву виборів або зламу виборів з боку групи Ілана Шора, який засуджений в Молдові за крадіжку мільярда євро з трьох банків, а також відповідно про владу Росії. Вона говорила, які теж намагаються. Переламати, скажімо так, хід цих виборів. Втім, вона не зробила чіткої заяви щодо цього, щодо визнання неї результатів виборів, каже: ми чекаємо на остаточні результати і будемо реагувати твердими, твердими рішеннями. Загалом, важливо ось що, що заява пролунала наступна: про те, що президентка не визнає цих результатів, говорить про те, що є чіткі докази купівлі голосів, і це. Шахрайство, ось це важливо на цьому фоні. Ми перейдемо до новин, які стосуються безпосередньо і нас у тому числі. Президент парламентської асамблеї НАТО, конгресмен Джері Конолі, вважає, що про відкриття шляху Україна до НАТО варто говорити після відновлення українського суверенітету над її територіями. Він наголосив, що запрошення України на вступ до НАТО не видають просто зараз, тому що зараз. Ведеться війна, каже: Я думаю, що ми маємо це вирішити. Ми маємо відновити суверенітет України над своїми територіями, а потім переконатися, що відкритий шлях до НАТО він запевнив, що розуміє. Певний поспіх і нетерплячість з боку України каже, але ми маємо ясна річ складну і трагічну ситуацію на теренах України, і цим є присутність. Є і цим є присутність там російських військ і російська окупація. Це має бути вирішено. Він зазначив, що вважає кращим варіантом приєднання всієї України до НАТО, а не якоїсь її частини. Це варіант, який побічно або е, давайте так побічно і, мабуть, не публічно, тому що президент казав, що з ним про це відкрито ніхто не говорить. Але це обговорюють західні посадовці, і кажуть, я би сказав, що це кращий шлях руху вперед, чи це єдиний шлях. Можливо, ні. Ми не знаємо, яким буде результат цієї боротьби. Ми не знаємо, на який результат ми сподіваємось. І саме тому НАТО і уряд Сполучених Штатів виділили великі ресурси і встановили партнерство із нашими братами і сестрами в Україні, щоб вони вистояли і відновили повний суверенітет над усією територією. Я нагадаю, що наш президент Володимир Зеленський заявив, що західні посадовці, які обговорюють ідею територіальних поступок України в обмін на вступу НАТО, не говорили про це. З ним так відкрито, тому що вони цього бояться. А французьке видання Лімон з посиланням на джерела повідомило про те, що адміністрація президента США Джо Байдена. Дещо змінили свою думку, і вже немає принципових заперечень проти запрошення України вступити у Північно-Атлантичний альянс. А відповідно, це може свідчити і про те, що і Німеччина свою категоричну позицію в цьому плані теж змінила президент парламентської асамблеї НАТО Джері Конелі відкинув насправді пропозицію президента України Володимира Зеленського з ідеєю замінити війська США в Європі підрозділами збройних. Сил України після війни Конолі назвав цю ідею недоречною і шкідливою. А я нагадаю, що ця ідея це один із е, пунктів плану перемоги нашого президента. Так, от він каже, що це щедра пропозиція з боку е, нашого президента. каже, але я думаю, що це недоречна пропозиція зараз. Вона виглядає як політичний пас Дональду Трампу, в разі якби він виграв вибори. І для тих з нас, хто бореться за Україну в Конгресі США, нам не треба чути такого. США повинні бути в Європі. Наполіг при цьому він що не треба заохочувати Сполучені Штати виходити з Європи, бо це не в інтересах України і не в інтересах союзників. Каже, і якщо би хтось це і вітав, то це Володимир Путін. Бо ми це засіб протидії, і наша фізична присутність у Європі заспокоює партнерів. Це не означає, що ми не можемо робити певні зміни в нашій дислокації, але ідея, що ми повністю виходимо з Європи, а, а українці щедро заміняють нас. Каже я доб добре. Я беру до уваги цю пропозицію, як вияв щедрості, але сама ідея не є продуктивною. А в цей час вона ще і шкодить. Ідея заміни е американських військових після війни є в плані перемоги, який презентував Володимир Зеленський, але там не сказано доволі чітко. Я думаю, що це можливо питання, про яке можна домовлятися не йдеться про те, щоб повністю замінити американські війська з однієї простої причини. Нас немає чим підтримувати ці війська. Це раз, а два. Нас їх немає в достатній кількості. Навіть третє, їм треба ще платити, тому що такі військові, які перебувають за кордоном, вони потребують більше грошей. А питання забезпечення війська, навіть будучи членом НАТО, це питання кожного окремого члена НАТО, а не спільного бюджету Північно-Атлантичного альянсу. Тому важливо не просто надавати своїх військових для роботи там з дислокації в певних районах європейських країн, але і підтримувати зброєю, технікою важкою бронетехнікою, і захищати у випадку атак. А в нас на секундочку ще є хворий на голову сусід з боку, який продовжує свою окупаційну діяльність на території нашої країни. На сам кінець цієї інформаційної години ми з вами поговоримо про те, що у 24 го каналу є. Збір на 870 тисяч гривень. Ці гроші підуть на купівлю міні-екскаватора для кракена, який допоможе їм виконувати найрізноманітніші задачі з риття окопів, бліндажів, захисних споруд, укриття для техніки і так далі. і так далі, і так далі, так далі. 75% на цей момент уже зібрано завдяки вам. І ми вам 76%. І ми вам дуже дякуємо. Нагадаю, що долучитися можна, відсканувавши QR-код або зайшовши на сайт fund.24tv.ua.